Доброго ранку. Продовжимо новинні повідомлення. З 1 липня зміниться вартість оформлення біометричних документів. Про це повідомили в управлінні Державної міграційної служби Сумської області. Це стосується оформлення паспорта громадянина України у вигляді ID-картки та паспорта для виїзду за кордон. Зростання вартості пов'язане з тим, що урядом ухвалено нові відповідні суми вартості послуг. Наразі сума адміністративного збору за оформлення становить паспорта громадянина України у формі ID-картки в термін оформлення до 20 робочих днів 279 гривень. В термін оформлення до 10 робочих днів цього ж самого документа становить 366 гривень. З 1 липня розмір адміністративного збору буде становити до цих же документів, які мною зазначені, в термін оформлення до 20 робочих днів плюс 66 гривень, термін оформлення до 10 робочих днів – плюс 105 гривень. Вартість оформлення паспорту для виїзду за кордон в термін до 7 днів зросте з 810 гривень до 1034. У термін до 20 робочих днів – з 557 гривень до 682. Перевірити стан оформлення документа можна на офіційному сайті Державної міграційної служби України. Станом на 29 травня обласним управлінням міграційної служби оформлено 16,5 тисяч ID-паспортів та близько 35 тисяч паспортів для виїзду за кордон. Це на 4 тисячі документів менше, ніж за аналогічний період минулого року. Для безоплатної вакцинації від кору скасували вікові обмеження. Про це повідомили у Міністерстві охорони здоров'я України. Відтепер дорослі будь-якого віку теж можуть вакцинуватися від кору, паротиту та краснухи. Також можна вакцинувати немовлят віком від 6 місяців. Такі зміни внесли до календаря профілактичних щеплень в Україні. Досі безоплатно вакцинуватися проти кору могли дорослі до 30 років, що контактували з хворими і люди з груп професійного ризику. Це медики, освітяни, військові та студенти. Аби сформувати імунітет дорослої людини, достатньо зробити одне щеплення. Зробити їх можна у комунальному медичному закладі, де пацієнт підписав декларацію сімейним лікарем, терапевтом чи педіатром. На початку літа вакцинувати безоплатно будуть також у приватних медзакладах та лікарів ФОПів, які підписали договір з Національною службою здоров'я України. Двадцять нових велосипедів напередодні Дня захисту дитини отримали від меценатів діти полеглих захисників України. Двоколісний транспорт презентували дітям Сумської, Рівненської, Львівської, Волинської, Тернопільської областей. Волонтери запросили до участі в благодійному проєкті хлопців і дівчат, які живуть у сільській місцевості. Сама акція відбулась в Луцьку. Туди приїхали з міста Лебедин Віолета М'якотіна із сином Павлом. В Луцьку родина вперше. Жінка каже, такому подарункові син радіє, бо за допомогою велосипеда зможе дістатися додому, коли не їздить громадський транспорт. Невеличке місто, 19 тисяч населення. Ні тролейбусів, ні світофорів, нема нічого, маршрутки їздять, а на наш край взагалі остання маршрутка в 6 годин вечора. Тобто на другий кінець міста нам треба добиратися пішком. Будемо надсилати фото, як ми вчимося, відео, звіт по наших дорогах лебединських їздить. Велосипеди для дітей закупили за кошти Польської екологічної фундації, розповідає її керівник Войцех Овчаш. Акція називається Bike Helps. У ній беруть участь велосипеди з усього світу – Європи, Бразилії, Бангладеш, Туреччини, Індії. Люди, які їздять на цих велосипедах, записують спеціальну програмку проїхані кілометри, щоб спільно проїхати мільйон кілометрів. Така ціна одного ровера. Ми назбирали 20 таких мільйонів, тобто 20 роверів. І тепер діти, яких ми вибрали разом з волонтерами, мають можливість завдяки цій акції отримати ці ровери. Фотовиставку новонароджених відкриють сьогодні в Сумській міській галереї. Автор світлин – фотограф Анастасія Козир. Експозиція називається «Колиска життя». Роботи можна буде переглянути до 9 червня. Офіційне відкриття відбудеться сьогодні о 17 за адресою вулиця Соборна, 27, вхід вільний. Масовий захід «Дихай вільно» у світі без тютюну відбудеться сьогодні в Сумах. Присвячений він Всесвітньому дню без тютюну. Мета заходу – підвищити обізнаність населення щодо наслідків куріння. Відбудеться акція на Покровській площі поруч з Альтанкою. У рамках заходу заплановано проведення дихальної гімнастики. Початок о 17 годині. І у мене наразі все. Залишайтесь із ЮАСУМИ.